ворог почав обстрілювати Україну, а я прокидаюсь, вибухи в Києві, і відкриваю телеграм-канали і читаю. Поки над Україною прямо зараз ракети, поляки на F-16 стежать на своїй території за ракетами в Львівській області. Тобто, я так розумію, що у поляків, ну ми знали це, да? Є F-16, які можуть не просто слідкувати, а перехоплювати ракети, які можуть збивати ракети. І ці літаки не в Україні. Поляки облітають кордони і слідкують. А коли ракета буде туди летіти, збивати хоч будете, чи збиття це теж акт, який може викликати там агресію, там непрогнозовані результати. Бачите, шановні українці, як ви колись обожествляли всіх і вся, а я вам тоді говорив, у них свої інтереси, вони багато говорять, але часто ця розмова, вона зупиняється, коли потрібно вчинити дії, які можуть негативно вплинути на добробут людей. Поляки дуже багато зробили для українців, дуже багато допомогли. І підтримку виражають. І в Євросоюзі нас там намагалися штовхати, поки ми з зерном не посварились. Але я хочу, ви важливе зрозуміли, що коли стосується питання безпеки, оборони, добробуту людей, при пам'яті чиновники намагаються, і не просто намагаються, а роблять все, щоб не затягнути країну, ні в які проблеми, щоб от не сталося так, як вчора я показував Бахмут. Місто в 2021 році зелене, гарне, чудове, купа людей, набережна і все. Не вдалося домовитись з чортом лисим, міста немає. Частини з тих людей немає. Це в 2021 році, ще було повноцінне місто. Хто його відбудує? Коли його відбудують? Ніколи його ніхто не відбудує. Не на нашій пам'яті, не з нашими чиновниками, які кілометр дороги поки побудують, то побудують собі будинки, куплять за кордоном нерухомість, а потім, може, прокладуть якийсь асфальт, який просяде наступного року. А от чиновники в Польщі, і ви їх не сваріть, вони бережуть свій народ. Вони бережуть свій народ. Раджу і нашим чиновникам наступного разу дуже бути уважними до того, що може статися, якщо ми дещо не враховуємо. А давайте будемо чесними. Ми не врахували багато моментів. Правда? Чекаю на ваші коментарі.